Відкрийте двері, працює Національна поліція України! Хто дома ще є? Прізвище як? Що він з год рождения? Фактично. За адресою, де будете проходити слідча дія 4 та 70. Співробітники кримінального блоку поліції Чернігівщини спільно з прикордонниками викрили злочинно організовану групу в кількості 4 осіб, які на протязі більше ніж півроку займалися незаконним переправленням осіб мобілізованого віку до країн Євросоюзу з метою ухилення від мобілізації. Була застосована схема. Складовою такої схеми було використання системи «Шлях», а саме ліцензіатів щодо грузо- або пасажирських перевозів. Для чого? Ухилянтам робилися певні документи на безпосереднє товариство за межною відповідальністю. За цими документами їм видавалися права, транспорт, а також рядом з тими особами їхали і водії, які мали законні підстави для виїзду за кордон. Тобто це інваліди першої, другої, третьої групи або особи з трьома дітьми та більше, які потім після перетину кордону забирали цей транспорт та привозили його до місця дислокації. За кожну таку поїздку наші фігуранти брали від 3 до 4 тисяч доларів США. На даний момент задокументовано переправлення через кордон біля 20 осіб громадян Чернігівської області, які на даний момент не повернулися до України. І термін їх перебування згідно бази «Шлях» за кордоном вже певний час якийсь тут. Тобто на даний момент у нас є 4 фігуранти по даній справі, ми ще працюємо. Частина цих фігурантів затримана, дають покази та отримали підозру. За підтримкою спецпідрозділів КОРД та РПОП були проведені масові обшуки на території міста Чернігова, області та міста Києва, завдяки яким були отримані неоспоримі докази щодо причетності фігурантів до кримінального провадження та злочинної діяльності.